висловлюю, що ті, хто активні, вони мають бути депутатами, не ті, хто вирішить партію. Це моя думка особиста. Де вас? Що-що? Вибачте, 60 депутатів. І попереджували тільки, що відпустка тисне. Це громадська позиція, це чи підготовка до виборів, чим гірше, тим краще. Хотів би, щоб ви передали своїм колегам по депутатському корпусу, що це не позиція. Брати не приходить. Або прийдіть, чесно здайте майдан, нехай вони прийдуть, бо ви прийшли. Чесно здадуть мандат, і ми будемо знати, що таких депутатів у нас немає, і, можливо, майже ніколи не буде. Це моє прохання. Перерву в пленарному засіданні. За цей час я планую десь на 20 серпня. Ви орієнтуйтеся, ті, хто хочуть працювати для громади. У вас є час спокійно відпочити, 15-2 неділі. Дехто зможе відпочивати. Скажете, що? Значить, я роблю перерву. Орієнтовно я вам прийду до 20 числа.